Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо підсумки чергової сесії міської ради Дніпра. З нами секретар міської ради Олександр Санжаров. Олександр Олександрович, я радий вітати вас в нашій студії. Перш ніж, власне, поговорити про саму сесію, про ті рішення, які були прийняті, таке питання загальне. В принципі, коли ви буваєте у нас в студії, я його задаю вже протягом 7 місяців, фактично, протягом широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. От особливості роботи міськради в таких умовах, в умовах війни, станом на вересень 2022 року. Ну, по-перше, будівля міськради майже не використовується, тому що цей об'єкт, в який там може прилетіти якась там ракета. Відповідно, ми всіх наших працівників перемістили по іншим будівлям. Це по-перше. По-друге, зараз ми обслуговуємо в основному військові потреби, тому що є постанова Кабміну, яка обмежує нас у фінансуванні всіх інших потреб. Практично неможливо там займатися якимось розвитком міського господарства. Навіть зарплати приходять для наших комунальних підприємств з затримкою. Тобто ще лікарі, можливо, вчителі отримують їх швидше, а комунальники, що обслуговують, наприклад, той самий електротранспорт, він отримує з великими затримками, тому що коли ми подаємо платіжки до казни, просто немає коштів України, щоб ці кошти реалізувати, виплатити людям. Хоча по паперам в нас нормальний бюджет, в нас все добре, але насправді ми дуже сильно залежимо від бюджету України. А взагалі, от комунальники, лунала ця інформація стосовно того, що є затримки, є там на тиждень, на два, от, зокрема, міський голова писав про це у Фейсбуці. Вони з розумінням ставляться, оскільки все-таки треба годувати сім'ї, треба годувати себе, і все-таки зарплати, ну, ми знаємо, не найбільше, скажімо так, у Європі, в Україні. Ну, зрозуміло, що дуже тяжко ставитись з розумінням до ситуації, коли в тебе персонально немає коштів. Зрозуміло, що в країні війна, але люди є в різному матеріальному достатку, і, звичайно, це дуже погано. І зважаючи на той факт, що якраз у міста є гроші, але вони не можуть пройти через єдиний казначейський рахунок. Угу. І, в принципі, така ситуація, напевно, буде залишатися і надалі до кінця війни? Я думаю, що ця ситуація, вона характерна для всієї України, та, і ми дуже сильно залежимо від якихось живих грошей, які поступають в Україну. Так, власне, якщо ми говоримо про депутатський корпус, які особливості його роботи? Зокрема, от ми знаємо, що депутат міськради – це, скажімо так, більш громадська діяльність, тобто неоплачувана діяльність, але тим не менше існують постійні комісії. От як у них депутати працюють, не працюють? Так, в нас був ковід, який нас потренував трішечки працювати дистанційно. Ми перша рада, яка взагалі проводила дистанційну сесію. Ще в часи ковіду. Зараз виявляються ці всі навички корисні, тому що депутати проводять засідання онлайн в своїх комісіях. Вони так само транслюються, просто люди не знаходяться в якомусь одному приміщенні. Однак так само питання обговорюються, так само вони розглядають попередньо всі питання, які виносяться на порядок денний. Працюють профільні комісії, працюють над своїми профільними питаннями. Тобто робота міської ради йде в стандартному режимі. Єдине, що більшість всієї роботи проводиться дистанційно. Розсилаються документи, люди їх читають, дають якісь свої пропозиції або пишуть якісь пропозиції. І так само зустрічаються на всі заходи міської ради, в тому числі на сесію міської ради, так само дистанційно. Хоча, знову ж таки, ніхто не заважає збиратися в якомусь приміщенні, ми завжди їх міняємо, знову ж таки, щоб не виявилось так, що Дніпро може втратити весь депутатський корпус, після цього робота буде сильно ускладнена для всіх. От. Тому ми збираємось по різних приміщеннях, десь в виконкомах, десь в якихось актових залах, от, проводимо там сесію для тих, хто захотів прийти, але все рівно вона проводиться дистанційно через пристрої, через телефони, через планшети. Потім разом спілкуємось, фотографуємось, тиснемо один одному руки, бачимо, що ми всі на місці і розходимось далі працювати.
Зрозуміло. Тобто переходимо безпосередньо до сесії. Сесія була досить такою, скажімо так, викликала великий резонанс в Україні. Тобто всі загальнонаціональні СМІ написали про рішення сесії, які стосуються безпосередньо перейменувань. От про перейменування ми трохи згодом поговоримо, але от перед тим, як приймати те чи інше рішення, воно проходить, зрозуміло, депутатські комісії, таке інше, але конкретно, що стосується перейменувань чи найменувань, існує відповідна комісія. Вона так і називається, комісія з питань перейменувань, там найменувань, яку ви куруєте. От ця комісія, що це за такий орган, як він взагалі працює? Ну, в дійсності це такий робочий орган міської ради. Комісія складається з істориків, з архітекторів, з людей, які розуміються на топонімах. Ну, тобто там досить багато науковців. От, і ці люди, вони дивляться, яким чином дійсно перейменовувати якийсь той чи інший об'єкт. Така комісія, вона передбачена законодавством, тому вона створена. Вона попередньо дає свої пропозиції, і саме ну, тільки комісія вона генерує нові назви. От. І коли комісія вказала, що ця назва є прийнятною, ну, добре. Можливо таке, що є якась громадська ініціатива, от як по випадку перейменування вулиці Шмідта. Знову ж таки, комісія оцінює і дає свої висновки. Якщо висновок позитивний, добре, ми можемо виходити на сесію. Знову ж таки, з'являються нові вулиці в Дніпрі, та? Тобто відбувається забудова. У нас там ну, за останній час, напевно, з'явилося ну, десятки-два, напевно, нових вулиців, провулків, там, де нові якісь забудови відбуваються. От, і так само потрібно їм придумати якусь назву. І, знову ж таки, це може бути назва якась на сьогодні там, якоїсь відомої людини, або це може назва бути пов'язана з історією цього міста, там, що там кораблі могли причалювати, що там якийсь там порт був, чи там була якась козацька стоянка, чи там відпочивала якась відома людина в 1754 році. От, це все оцінюється і якимось чином приймається до уваги. Історики мають між собою досить серйозну дискусію. Я зазвичай в цих дискусіях не беру участі, тому що ну, я не маю такого досвіду, як вони, і таких знань, як вони. От, зазвичай я погоджуюсь з тими думками, які висловлюють історики. Хіба що, якщо вже починається якась там якісь дебати дуже серйозні, ну вже якимось чином намагаємось тоді робити опитування серед депутатів, щоб депутати були згідні там з певним варіантом. Да, до речі, уточнити хотів з цього приводу. От, наприклад, історики прийняли якесь рішення перейменувати одну вулицю, була вулиця Молодогвардійська, стала не Молодогвардійська. От, здається, виникало це питання під час сесії стосовно цієї вулиці. А громада, власне, ті, хто проживають на цій вулиці, вони не згодні з рішенням істориків. Хоча воно, мабуть, обґрунтоване і таке інше, але тим не менше люди кажуть, ну не подобається. Ну, це питання смаку. У такому випадку що робити? Якщо вже це питання включено в порядок денний, або навіть якщо не включено, якщо є рішення комісії. От як громада може вплинути на ту чи іншу назву? Краще всього контактувати зі своїм депутатом. Депутат вкаже, що там по якійсь вулиці є запитання від місцевих жителів, прохання перенести це питання там, на наступну сесію чи через сесію. От, зазвичай ми прислуховуємося, особливо, якщо про це каже депутат. Тобто, якщо це не одна людина там, чи дві людини там, сказала, а от нам не подобається. Ну, таке є, завжди комусь щось буде не подобатися. Навіть всередині комісії, ну я так плюс-мінус знаю, так, існують певні дискусії. Так, але якщо вже люди зібралися, там, дійсно кажуть, що ні, там, нам таке перейменування не підходить, якщо вони вже дійсно там достукались до свого депутата, то депутат на своєму рівні завжди може сказати, що я хочу внести правку з голосу. Я прошу цей пункт зняти. І в нас от депутат Петрицька на цій сесії якраз достукалась, зняла правку.
по одній з вулиць, і вона буде розглядатися там на наступній сесії, буде якась інша назва запропонована. А, до речі, от хто тоді буде пропонувати цю назву? Знову ж таки, іншу назву? Знову ж таки, комісія чи громада? Скаже, ми скажемо там вулицю якусь, я не знаю, Квітникову, хочемо абсолютно нейтральну назву. Комісія лише затверджує певні варіанти. Угу. Тобто члени комісії можуть пропонувати. Але якщо є пропозиція від людей, звичайно, дуже, дуже серйозно прислухаються. Угу. До конкретних перейменувань, конкретних топонімів, от найбільш обговорюваний, це, звичайно, перейменування вулиці Шміта на вулицю імені Степана Бандери. Написали абсолютно всі ЗМІ України, скажімо, нашого регіону, мабуть, не знаю, закордонні ЗМІ, ну я так підозрюю, що Україні-агресори також про це писали. От стосовно перейменування саме цієї вулиці. Якщо я не помиляюсь, 2019 року були дві петиції, тобто за перейменування вулиці Шмідта на вулицю Степана Бандери і проти перейменування. Обидві петиції набрали відповідну кількість голосів. Тоді це було не як зараз 3000, тоді ще 1000. Була. Тобто мала бути розглянута, це мали бути якісь громадські обговорення, я зараз не дуже так пам'ятаю процедуру, але тоді цього зроблено не було, це 3 роки тому. От чому, власне, так? Дивіться, насправді ми розуміли, що в депутатському корпусі немає достатньої кількості голосів, тобто в нас тоді не було 33 депутати, які могли б натиснути «за». Чому? Давайте зрозуміємо, що в 19-му році, ну, трохи було інше ставлення. Сьогодні виявилось, от ми прокинулись 24 лютого, виявилось, що ми всі бандерівці. Тому що те саме відбулося в 39-му році, коли Радянський Союз захопив на Західній Україні частину території і почав там геноцид. І, звичайно, були люди, які проти цього повстали. Більше того, в складі ОУН були дві величезні гілки, які між собою, там, в тому числі, деколи навіть ворогували. Там навіть більше бандерівці, мельниківці, Бульба-Боровець. Так, так. Але ми кажемо про дві великі – це бандерівці, мельниківці. Мельниківці – це ті, хто вважали, що можна співпрацювати з окупаційною владою німецькою. Тобто вони казали, що гірше, ніж совєти, нічого нема, ми можемо співпрацювати з німцями. Але ніхто не називає всіх мельниківцями, ні. Але була гілка бандерівців, які казали, що не можна співпрацювати ні з окупаційною німецькою владою, ні з окупаційною московською владою. Вони боролися за незалежність. І саме по ним прийшовся каток цієї пропаганди. Тобто їх обізвали нацистами, їх обізвали фашистами, їх обізвали пособниками німців. Тобто сказали те, чого насправді не було. А зараз виявляється, що ми всі є нацисти, є фашисти. Тобто ми тут самі себе обстрілюємо, ми самі спалюємо свої ж міста. Ну, тобто про нас зараз кажуть саме все те, що казали 50 років поспіль про бандерівців. Тобто ми всі бандерівці. От тому, що про нас саме так і кажуть. Ми є фашисти, ми є нацисти, про нас так кажуть. От так, так, так є. І тепер людині, яка живе в місті Дніпрі, яка не має відношення до Західної України, їм набагато простіше зрозуміти цю логіку. Логіка Росії не помінялася. Що в 39-му, там, з 39-го і пізніше, там, до 54-го знищували підпілля, а дехто там ще до 60-го бігав. Вбили Степана Бандеру в Мюнхені. І постійно пропаганда казала, вони разом з нацистами бомбили свої там села, стріляли по своїм родичам. Ну, тобто, це саме те, про що нас звинувачують, що ми Харків обстріляли, що ми в Бучі щось зробили, що от те, що зараз в Ізюмі відкопують, це знову ж таки ми, бандерівці і нацисти. Хоча ми розуміємо абсолютно, що Росія, вона не помінялася. Коли Росія відходила зі Львова під наступом німців, вони вбили всіх в тюрмі Налонського. Коли Росія відходила з Ізюму, вони вбили купу людей, які в них були в якості затриманих, в якості військовополонених, і просто їх десь там когось закопали, а когось просто кинули. Ми це бачили в Бучі. Тобто росіяни не змінилися, змінилися ми. Ми нарешті почали розуміти, що бандерівці – це такий самий міф,
ну, те, що вони зробили щось погане, як і сьогоднішні ті міфи, які створюються Росією. Тому сьогодні в нас знайшлося 33 депутати, в нас навіть знайшлося 42 депутати, які сказали так, це нормальне перейменування. А до речі, от я не знаю, я роздруківки це не дивився, мабуть, їх не публікують. От все-таки колишня фракція ОПЗЖ, депутати, як вони? Багато проголосували. Багато проголосували. Так. Так, і ще один момент. Знову ж таки, міський голова писав про перейменування вулиці. Буквально вчора був відповідний пост. Там я читав коментарі, в тому числі мешканців вулиці Шміта колишньої, нині вулиці Степана Бандери, які виступають проти цього перейменування. От їм що сказати? Коли рішення вже прийнято? Ну, їм сказати, ну, проти, ну, воно все рівно має бути там якийсь громадський консенсус. У нас є представницька демократія, вони голосували за депутатів, депутати голосували за цю вулицю. От, відповідно, ну, так сталося. Подобається, не подобається, вона ж не всі рішення можуть подобатись. Я так само не фанат всіх рішень, за які голосує міська рада. Тому що деколи, ну, це є там результат якихось компромісів. Але в цьому випадку, ну, ми бачимо, що ті люди, які проти, вони до цього часу всередині себе задурені тією радянською пропагандою. Вони до цього часу вірять, що бандерівці вбивали своїх. Хоча ми розуміємо, що на сьогоднішній день, ну, Україна не здійснює бомбардування Харкова і Україна не перетворила в руїни Маріуполь. Це зробили російські війська. Але в нас є купа людей, тих, хто вірить, що Україна сама себе обстрілює. От саме в цих людях і є проблема. І, до речі, також хотів би уточнити, от просто ваша думка. От називати чи перейменовувати вулиці в тих чи інших історичних діячів чи політичних діячів, ну, у Дніпрі, скажімо, не називають вулиці на честь тих, хто живий, у інших містах, до речі, регіону нашого називають, в тому числі, от, скажімо, в Покрові, чи, якщо я не помиляюсь, там вулиця Залужного з'явилась. От з вашої точки зору, взагалі, от наскільки це правильно? Я чому питаю, от, наприклад, дідушка Ленін був, хороший був вождь, да, за Ігорем Лєтовим. В принципі, дискусії щодо нього там десятиліття не виникали. Потім, коли відкрилися архіви, коли почалась дискусія, коли почалась свобода слова з перебудови і таке інше, стали обговорювати діяльність, в тому числі Леніна. І ми бачили, скажімо, перший Ленінопад у 91-му році, другий у 13-14 роках. І якби ми позбулися фактично цього минулого. От з вашої точки зору, можливо, навіть не як секретаря міськради, чи не простіше називати вулиця, там, скажімо, там, знову ж таки, назвами тих же квіточок чи щось таке інше подібне? А дивіться, деколи потрібно називати вулиці назвами квіточок. А деколи потрібно витравлювати певний код культурний, який нам нав'язували. Тобто вулиця Леніна, так. Але всі ми зараз розуміємо, що Ленін був кривавим тираном, який втопив в крові революцію, який досяг всього на багнетах червоноармійців, який захопив Україну в тому числі. Тобто вони так само утворили в Харкові. Вони зробили... Перша столиця теж називається. Так, типу, паралельно це те саме, що ЛДНР. Тобто вони створили ЛДНР і потім захопили таким чином всю Україну там, до Західної України. Західна Україна відійшла під Польщу. І ми розуміємо, що далі тут відбувалося. Тобто та частина України, яка відійшла під Польщу, вони хоча б жили нормально в ринкових умовах, вони виходили, там, пили зранку каву, а на Східній Україні відбувався Голодомор. Люди їли своїх дітей. Люди їли, ну, моя бабця розповідала, що вона, коли була маленька, був голод, то вона йшла на вулицю, де корова попісала, вона ставала ногами, тому що їй потрібно було погрітися. В них не було що їсти, тільки та корова, вона їх і гріла їй ноги і врятувала її від смерті. Ну, це моя бабця розповідала. Ну, тобто, вона сама з Західної України, туди прийшли совєти, в 47-му був голод. Вона це дуже добре пам'ятає. Тобто Росія не приносить нічого хорошого. Росія нав'язує якісь свої стереотипи. Згадайте, самий популярний радянський стереотип – ні багатим. Тобто це означає, що всі мають жити бідно. Всі мають бути
просто жебраками. Ну, там анекдот тому, що... навіть такий був, да, от за що борються, за те, щоб не було багатих. Там якась там онучка декабриста згадує, що мій дідусь боровся щоб за... не було бідних. Да, да, там, да. Та. От, і вони нав'язують цей культурний код. І цей нав'язаний культурний код, ми бачимо його сьогодні. Так, може вже хтось вже прозрів, і ми розуміємо, що ми там не бомбимо Харків, але бандерівці все рівно спалювали свої власні села. Ну, тобто, от ще не дійшло, що це одна та сама пропаганда. Тобто, роками, десятиліттями пропаганда не змінювалась. Это не ми, это все они, они все сделали, они ели младенцев, младенець в трусиках. От що младенець в трусиках з умовного 47-го, та, бандерівське підпілля, що младенець в трусиках з умовного 2014-го? Це одне те саме. Поки люди не зрозуміють, що цей культурний код з себе потрібно витравити, треба вбити всередині себе дракона, ми залишимось, от частина Росії в кожному з нас. Її просто треба вбити, зрозуміти, що ми не маємо жити бідно, зрозуміти, що краще хай не буде бідних, чим хай не буде багатих, і жити краще. От і все. Бо люди, вони не настільки зазомбовані тією пропагандою, що їм соромно заробляти кошти. Їм соромно жити багато, їм потрібно бути бідними. І я зустрічався з дуже багатьма своїми виборцями, які от просто всередині цього коду знаходяться, і вони не можуть, такі ситуації, що тяжко розповідати, хочеться деколи плакати. Олександр Санч, інша вулиця, про яку також досить багато говорили, це перейменування вулиці Глінки в центрі міста на вулицю імені її величності, королеви Єлизавети ІІ. Буквально кілька днів тому був похорон її. Чому так? Чому саме ця вулиця? Чим завинив Глінка? От... Глінка був російським композитором, знову ж таки, російський культурний код. Коли ми кажемо про королеву Єлизавету, була така пропозиція. Ну, її розглянули, ну, сподобалось, ну, проголосували. Ми розуміємо, що зараз є якраз, можливо, ще траурний час по смерті, ще, мені здається, навіть 9 днів не пройшло, так? Там 10 днів в Британії було оголошено, так. Ну от похорон, чесно кажучи, після похорону не знаю. Мені здається, на тиждень. Але цей місяць, якраз відбувався похорон. Ну, тобто, ну, це дійсно велика втрата для всього людства. А, напевно, Єлизавета ІІ – це була людина, яка дуже добре могла балансувати всередині, скажімо так, Британської імперії ще тоді. І правління якої відзначилось, по-перше, відмовою від всіх закордонних територій, звільненням цих територій. Тобто вона показала, що імперія не має бути злою, імперія не має бути поганою. А якщо ми їздимо по світу, то всі країни, де була Британія, і які потім отримали незалежність від корони, вони живуть набагато краще, ніж сусідні країни, які там виборювали незалежність там, від інших країн, там, від Іспанії, від Франції, наприклад. А? Британські, постбританські країни, вони почувають себе дуже добре. В них є нормальна судова система, в них є транспорт. Ну, правда, там по зустрічній смузі всі їздять. Я жартую, це мається на увазі лівосторонній рух. От, але вони мають нормальний рівень життя, тобто їх привчили до нормального рівня життя. І знову ж таки, домініон британський, він зараз розповсюджується і на Австралію, і на Канаду. І от цей весь баланс... 14 держав британської співдорожності. Так, так. І оцей баланс, який витримувала Єлизавета ІІ, ну це дуже серйозна робота. Тобто, можливо, хтось недооцінює її роботу, але я думаю, що історія все розставить на свої місця. І, напевно, ну, найменше, що ми могли зробити, це назвати вулицю її імена. Олександр Саныч, буквально у нас кілька хвилин лишається, але ще пару питань хочу вам задати. Чи багато у нас топонімів ще потребують перейменувань?
наші історики виявляють, мені здається, вже вони закінчуються, тому що ми так плідно працювали вже кілька сесій поспіль, що вже таких топонімів все менше і менше. Так, до інших рішень було звернення депутатського корпусу до Міністерства культури та інформаційної політики. Що за звернення? Воно також корелюється із тим, про що ми говорили, в принципі, але від вас хочеться почути. Це звернення стосовно радянського спадку. Тобто були певні радянські, скажімо так, здобутки культури, які на сьогоднішній день втратили культурну цінність. Ну, вони взагалі, можливо, і не мали культурну цінність, крім того, що вони там прославляли певні радянські культурні коди. І, зважаючи на це, депутати міської ради і Надія Лиштва, як автор рішення, звернулися до Верховної Ради для того, щоб ці питання, можливо, якимось чином краще, швидше і нормальніше вирішувались стосовно позбавлення статусу пам'яток, таких радянських пам'яток. Олександр Санч, інше рішення було створено, зараз прочитаю, тому що не запам'ятав, інспекцію з Держконтролю за використанням та охороною земель Дніпровської міської ради. От що це за орган, чому виникла потреба в його створенні, чим буде займатися? Він буде займатися тим, що виявляти земельні ділянки, які незаконно використовуються. Тобто і так йшла така робота, але це делеговане повноваження, це функція державного інспектора. От, і відповідно працівники міської ради, які будуть в складі цієї інспекції, будуть мати можливість, передбачену законом, виявляти такі ділянки. Ну і відповідно це земля територіальної громади. Якщо хтось хоче нею користуватися, ну, звичайно, нею можна користуватися після укладення договору оренди. Але самозахоплення, там, самовільне будівництво на такій ділянці без дозвільних документів, використання такої землі, ну, це неправильно. Це наші з вами кошти, які недоотримані міським бюджетом і не витрачені на якісь міські програми. Тобто хтось один користується, всі інші, там, наші 800 тисяч жителів, недоотримують доходи в нашу спільну казну. Відповідно, інспекція буде займатися інспектуванням земель і притягненням винних до відповідальності. І також в нас є думка про те, що деколи люди користуються землею і мають навіть укладений там договір оренди, але насправді там не заявляють про реальне використання землі. Тобто нецільове використання землі, знову ж таки, це дуже погано, тому що, ну, наприклад, люди платять як за сільськогосподарську землю, та розміщують на ній якийсь торгівельний центр. Це, я кажу, ну, трошки фантастична ситуація, але так, тому що між сільськогосподарською торгівельним центром там різниця в платежах, ну, напевно, разів в 100, а може в 1000. Так, мабуть, останнє питання. Було ліквідовано кілька комунальних підприємств, якщо я не помиляюсь, це 3 комунальні підприємства. Чому так? Неефективно працювали, не потрібні? Чому? Міська рада, вона прагне до бізнес-процесів. Відповідно, якщо не є неефективним підприємством, його потрібно ліквідовувати. Це абсолютно нормально. Або якщо втрачена функція. Ми розуміємо, що функції тих підприємств зараз спокійно виконують інші. От, відповідно, ну, немає сенсу тримати директора, головного бухгалтера і якийсь штат, мати ще одну додаткову юридичну особу, мати бюджетні рахунки. Тобто це все дуже, дуже сильно ускладнюється. Наше завдання, звичайно, скорочувати кількість комунальних підприємств, не завжди вдається, тому що я дуже великий фанат скорочення кількості комунальних підприємств. От зараз скоротили на 3, ну вже супер. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.